Людмила Кучерук про чайку нам повідає. Кричить чайка над водою. Кричить чайка над водою, кричить по дорозі. Проливає бідна чайка свої дрібні сльози. Мала вона чаєняток, і козаки забрали. Бідної чайці печаль горе на серці завдалі. Ой, верніте, козаченьки, мої чаєня. Бог вам у дорозі і вдачу, і щастя. Ой, не кричи, бідна чайко, леті собі в поле. Не вернуться чаєнята, забудь своє горе. Леті собі, бідна чайко, на зелену пашой, бо вже твоїх малих деток повкидали в кашу. Подай же вам, козаченьки, волі поболілі, як ви моїх малих деток в каші поварили. Подай же вас, козаченьки, недоля зустріла, як ви моїх малих деток світу погубили.